Доброго ранку, мої підписники. Утро в мене почалось, можна так сказати. Ой, бутылка впала. Не з пробіжки, а з фізроботи. Вон, бачите, ми робимо кришу. Одне відро ми вже заколотили цементу. Проснулись рано утром, розділили напополам. Тепер ми будемо робити стяжку. Так як робимо все своїми силами. О. Зараз вон хазяїн накладує стяжечку. Зробимо стяжечку, накриємо пленочкою. У мене такі будуть коротенькі відео. Так. Я теж буду допомагати. Ну, моя задача заключається в тому, колотити цемент. Я колочу цемент. Так. Буду зараз колотити. Злізати? Так. Субподрядчик сказав, що злізати, чи бригадир, чи хто він. У нас тут два работника і один командир. Злажу. Що? Два работника і один командир. І це я. Що? Що ти командир. Чого я командир? Так ми робимо. Уже утро. Цієї восьми нема, але вже сонце припікає. Ми недовго будемо, але його треба буде зробити. Я стараюсь як можна швидше його колотити. Так. Да. Я трошки. Так, далі. Зараз ми швидко там то-то-то-то-то. Воду я відміряла. Коротше, ми використовуємо для стяжки отакий порошок сухий. І там написано на 3,5 літра води. Я от взяла собі таку мірну кружку. Ось, жидкость. Ну, тут, коротше, я знаю, де там жидкость. Я, коротше, беру, відмірюю. 3,5 літра води і в воду потім додаю цю смесь. А потім я, от в мене є такий перфоратор, місю його, ну воно швидко міситься. Ну це так. А це потім ми соберемо його тачкою і на мусор вивеземо, коротше. Це треба буде убрати. Це такі діла. Надо зробити швидко цю стяжечку. Фух. Ну, вже трошки тяжковато. Цемент колочу швидко, а воно ті роботники мої щось дуже довго там роблять. Зараз це відро, ну, в такому, виходить, відрі, там, заколотила швидко, потім раз-раз розсипали, розрівняли, і все. Так, бачите, яке в нас небо, сонце сходить, дерева, красота. Оце так. Получається, сьогодні мій день буде насищен роботою. Ну, я думаю, до обіду ми справимося. Так що не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати коментарі.
Я вам ще трошки потім. Це в мене буде частина перша, потім буде частина друга. А може все одразу, зараз камеру поставлю. Дивлюсь, як вона знімає, і вперед. Гараж. Ми приводимо тут в порядок. Потім ми зробимо тут стіну. Треба буде все поробити. Полочки поробимо. Коротше, приведемо до ума. Ну, так як у нас зараз багато свободного часу, то треба чим-то займатися. От ми купили отакий ще рубероїд. Ну, я думаю, це ми попросимо хлопців. Вони приїдуть з балоном і нагріють його, коротше, тим етім і зроблять. Нам, бо ми спрашували, стяжки вони, коротше, щось не роблять, ні, на все побистріє. Не поймеш, як тут що. Ну, я б думаю, якби... Коротше, треба самим чим займатися. Давай. Ну, тяни оце відро. Ти піднімеш його? Ти перелила, ти ж будеш остей. Куди? Давай я перелью, Светик. Іди сюди, я пересип. Не треба, давай. Не треба? Я його викидаю. А, висипеш, я потім налью ж води. Там ще саме цікава робота. Ну що, нормально я заколотила. От так ми робимо. Що, важко? Ну, якщо... Не, легко. Легко. Заліз потягаю. Ну, давай, бігом, бо сонце піднімається. Ти вже половину там хоч зробив. Пів стінки. Да. Що ви це без мене робили? Ножик треба знайти. А, ось ножик. Будемо розрізати мішок, на, подержи. Хто ти себе візиш? Я його розріжу, поставлю, зараз відро мені попадось, на. Так ти коли дасть, тоді ріж. Ммм? Коли ти спішиш? Так мені ще ж треба буде зараз одміряти воду, бо я так... 3,5 літра. Ти відміряла? Отака стяночка. От тут інструкція написана. От, бачите, 3,5 літра води. А все прочитай. 25 кг сухої суміші додавати в ємкість, що містить 3,5 літра води. Температура води плюс 5, плюс 30 градусів. Ну, у нас тут, мабуть, градусів 14, бо вона в гаражі стояла, зараз жарко на вулиці. Потім 5-10 минут постояла, настоялася і засипаємо. Ось така штука у нас. От вода должна, не ледяна бути, коротше. Хто пользувався такою штукою, пишіть. Ось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Продовження далі буде.